одразу з міжнародної арени починаємо із важливої інформації про ядерні загрози, які надходять від росіян, що окупували Запорізьку атомну електростанцію. Отож, у МАГАТЕ повідомили про ймовірну ядерну загрозу. Тамтешні експерти вкотре повідомляють про це. Минулого тижня вони чули біля атомної електростанції багато вибухів. ЗАЕС, яка розташована на березі Дніпра поруч з містом Енергодар, найбільша, нагадаю, атомна електростанція у Європі. З березня 22-го року вона перебуває під повним російським контролем. Там працюють переважно українські працівники, яких змушують це робити загарбники. Експерти Міжнародного агентства ООН з атомної енергії, які перебувають на ЗАЕС, повідомили, що чують численні вибухи упродовж останнього тижня. За їхніми словами, це є можливою ознакою посилення військової активності в регіоні, яка також може становити потенційну загрозу ядерній безпеці на атомній станції. Трохи більше ніж рік після того, як МАГАТЕ встановило постійну присутність на найбільшій у Європі атомній електростанції, аби допомогти запобігти аварії під час конфлікту в Україні, загальна ситуація на об'єкті залишається вкрай нестабільною. Такими словами про те, що відбувається зараз на ЗАЕС, розповідає директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він додає також, що команда МАГАТЕ чула близько 20 вибухів упродовж минулих суботи, неділі та понеділка, тобто у період з 2 до 4 вересня, ще кілька вибухів пролунали упродовж останніх кількох днів. Гроссі також повідомляє, що вибухи сталися на деякій відстані від Запорізької атомної електростанції. Але я залишаюся глибоко стурбованим можливими небезпеками, які загрожують станції у цей час підвищеної військової напруженості в регіоні, розповідає гендиректор агентства. Що б не сталося в зоні конфлікту, де б вона не була розміщена, ядерна аварія загрожує всім, і я закликаю вжити необхідних заходів для того, аби цього не сталося. Ну, закликати, звісно ж, потрібно росіян, бо це ж вони окупували Запорізьку атомну електростанцію, це ж вони під величезним тиском змушують працювати українських працівників, це ж вони, зрештою, тих українських працівників катували, викрадали, на підвал садили і навіть убивали. Співробітники електростанції розповіли експертам МАГАТЕ, що вранці 7 вересня в Енергодарі трапилося кілька ударів безпілотниками. Про постраждалих не повідомляли. Команду МАГАТЕ також проінформували, що станція скоротила кількість персоналу до мінімального рівня упродовж наступних кількох днів через ризик подальших бойових дій поблизу. Я також нагадаю, що росіяни уже не вперше нагнітають паніку навколо Запорізької атомної електростанції. Зараз вони заявляють, що начебто скоротили кількість персоналу, адже кількість ударів Збройних сил України начебто посилилася. Але тут варто зауважити, що Україна не б'є по території Запорізької атомної електростанції. Не один раз декларувала це. Росіяни, в принципі, розуміють і от повсякчас цим користуються, намагаючись підняти рівень ескалації от навколо важливого ядерного об'єкту. Влітку ми мали повідомлення від глави української розвідки Кирила Буданова, який розповідав про те, що ситуація як ніколи серйозна. Згодом ці загрози трохи знизилися, трохи зменшилися, але ми бачимо, що Росія і надалі використовує ядерний об'єкт для шантажу і провокації. Будемо сподіватися, що ситуація залишатиметься під контролем міжнародних організацій. Ну і, власне, той факт, що МАГАТЕ помітила те, що ситуація змінилася, стала більш гострою станом на зараз, що це приведе до тями окупантів. Як то кажуть, сподіватися на їхню логіку важко, але залишається ще світло в кінці тунелю, що все ж таки ядерних провокацій від росіян, уже серйозних провокацій, не вдасться, власне, їм запобігти. Я також нагадаю, що з території Запорізької атомної електростанції росіяни обстрілюють громади, які лежать по той бік Дніпра. Зокрема, часто Нікопольська громада потерпає від обстрілів, які дуже і дуже близько до ядерного об'єкту. Україна не може дати відповіді на такий їхній крок, на таке їхнє порушення міжнародних стандартів і конвенції ведення війни, адже Запорізька атомна електростанція у такому випадку справді може опинитися під загрозою.